Торнадою нашу знімальну групу вночі зустріла Вінниччина. Вибухи були настільки потужні, що про них заговорили і в найвіддаленіших куточках планети. Military ammunition depot in central Ukraine. Боротьба з пожежею триває й досі. На подолання стихії мобілізували 4 танки, авіацію, півсотні спецвантажівок і просто незлічену кількість військових, правоохоронців, пожежників та волонтерів. Із потенційної зони ураження евакуювали майже 30 тисяч людей. Ми сиділи в бомбоубіжище, хороше бомбоубіжище, і у вікна з фасада повилітали в технікумі. Автобусом везли, всіх підбирали в Калинівці. Людей розмістили в школах, дитячих садочках та будинках культури. На щастя, про трагічні наслідки поки ніхто не повідомляє. Відомо лише про 2 поранених. Були певні шороховатості на перші 2-3 години, але потім стабілізувалися, всі взяли себе в руки. Дуже багато автобусів приїхало з області. Дуже велика вдячність нашим людям, що вони так зрозуміння віднесли до цього всього. Та крім артилерійського урагану, на Калинівку звалила ще одна біда – мародери. Таких випадків зафіксували вже близько 10. Активісти, які приїхали на допомогу постраждалим, організували народні дружини і почали патрулювати прилеглі території. Основна задача – це зараз організувати защиту майна, вещей людей, які уїхали, і це все оставили. Тому що пишуть, що вже їздять мародери, показують їх, працюємо в штатному режимі. Основна версія причини трагедії – диверсія з допомогою беспилотника. Это военная катастрофа, ответственность за которую должен понести не фонд и не стрелочник, а глава Генерального штаба Вооруженных сил Украины Виктор Муженко и его заместитель, отвечающий за сохранность военных складов. За день оперативна інформація про пожежу в Калинівці фактично незмінна. Лише відомо, що з держбюджету на ліквідацію наслідків виділили 100 мільйонів гривень. Сапери в безпечних зонах взяли за розмінування нерозірваних снарядів. Такою наприкінці березня Балаклію побачила вся Україна. Уночі 23 березня в місті загорівся військовий склад з боєприпасами. Снаряди розліталися на десятки кілометрів. Їх знаходили ледь не на кожному подвір'ї. Загалом вибухи зруйнували сотню будинків. Олексій вважає себе щасливчиком, бо в його будинку вибило лише 2 вікна. Просто мій будинок знаходиться немного далі від території бази, яка знаходиться тут 400 метрів. І стоїть він не на ударній хвилі. Ну, 2 вікна все одно вилетіли. На цій вулиці будівельники досі працюють. Звели стіни довкола старих, поставили новий дах і вікна. Тепер балаклійці вдруге обживають у селі, хвилюються за Вінницю. Телевізори в нас ще не показують, антени не встановлені по ноутбуку, смотримо по інтернету. Теж, звісно, сочувствуємо, ми пережили теж таке. Среди ночі проснулися, воно все грохоче тут. Ну, ми далеко не уїжджали, тут рядом село. Ну і до сих пор на полігоні рвуть, як тряхнуть, дома трусяться, все. На відновлення Балаклії уряд та місцеві бюджети спільно виділили майже 200 мільйонів гривень. Ремонти майже закінчили. Місцеві згадують, уночі 23 березня одні виїжджали з міста самотужки, дехто йшов пішки з речами, більшість евакуйовували автобусами, які надала влада. Після пережитого жителі Балаклії кажуть, якщо раптом ситуація повториться, намагатимемося насамперед не панікувати. Після березневих подій на будинках розвісили оголошення про те, де найближче сховище. Місцеві чиновники запевняють, це мав вже бути будь-який підвал. В одному з таких навесні перечекали вибухи Василь з дружиною. Ну, підвалів у нас вистачає досить. Тут, якби, на кожен під'їзд, в цьому тут їх 5 підвалів, люди дружно спускалися. Ну, зрозуміло, паніка була, якби, спускалися люди, тут пересижували. Після вибухового березня на підприємствах Балаклії провели спеціальні навчання. Людям розповіли, куди треба прибути для евакуації. А от заходи безпеки в місті хочуть осучаснити. Розробляємо проєкт по новій системі оповіщення. Буквально новий, будемо планувати кошти в бюджеті на наступний рік. Ми вже навчені, ми вже знаємо. І до цього ми проводили багато навчань, тренувань. І те, що ми в нас чітко спрацювали, ми по плану евакуації. У Балаклії і досі чути вибухи. На полігоні продовжують утилізовувати снаряди. На початку літа на базі однієї з тилових частин у місті відбулися всеукраїнські антитерористичні навчання. Там бійці Збройних сил України відпрацьовували дії на випадок пожежі чи проникнення ворогів чи безпілотників противника.
Попри те, що з дня пожежі минуло півроку, остаточної причини її виникнення досі немає. Припускають, що це диверсія чи службова недбалість. Однак конкретних фігурантів справи за обома версіями так і не знайшлось. Друзі, розпочинаємо наш маршрут з місця, котре є серцем Львова – з площі Ринок. Таня вже 2 роки мешкає у Львові, але досліджувати місто їй подобається досі. Дівчина тестує інноваційний маршрут вперше у Львові. Щоб вирушити в екскурсію, потрібно відсканувати QR-код своїм мобільним пристроєм. Переходимо по посилці. Ратуша. Таблички з QR-кодами на маршруті встановлюють біля пам'яток, а стрілки вказують напрямок до наступної локації. Загалом це набагато краще, ніж екскурсія, тому що ти підійшов, подивився сам все, що хотів побачити, і ти йдеш далі. Ти ні від кого не залежиш, тобі не потрібно чекати там на групу, чи поки екскурсовод розповість тобі довгу-довгу історію. Загальна довжина маршруту – 3,5 кілометри, тож за якихось 2-3 години можна не лише роздивлятися місцеві пам'ятки, а дізнатися більше про їх історію. Унікальний маршрут розробив львовознавець Ілько Лемко. Він розповідає про новацію на прикладі львівської ратуші. На цій ратуші під час весни народів 1848 року вперше замайорів український національний прапор, власне, як національний прапор, як символ. Тобто українська національна символіка походить з нашої ратуші. Такі екскурсії мають зацікавити іноземців, бо сайт підтримує, окрім української, ще 3 мови – англійську, польську та німецьку. Додатково до інтернет-версії маршруту можна скористатися і традиційним паперовим путівником з описом маршруту та локацій. Їх можна отримати у Центрі туристичної інформації міста. Стійкий запах фарби, інструменти на підлозі. У столичному мистецькому арсеналі готуються до фестивалю молодих українських художників. Це є муралом, але це така трошки перформативна робота. Темою цієї роботи є дослідження лімітів. А ось цей каркас незабаром перетвориться на квартиру 14. Точну копію галереї, яку художник Михайло Алексєєнко відкрив у кімнаті своєї бабусі. Жила стара жінка, в якій є там коври якісь, меблі радянські. Так митець хоче показати, як радянське минуле впливає на сучасне покоління, адже тема фестивалю сьогодні що так і не настало. Ми всі живемо за таких складних дуже часів, коли все дуже швидко змінюється, вже втрачені якісь орієнтири, і є таке відчуття тривоги. А так бачить поєднання минулого та сьогодення художник Сергій Григорян. Серед його робіт – ракета, огорнута старовинним гуцульським килимом. Або ж фантастичний робот з майбутнього, змайстрований із будматеріалів з найближчого гіпермаркету. Це гірка іронія на те, що Україна ніби така і космічна держава, мала би бути і кібернетика. Але то, як ми цим користуємося, то воно схоже на таку химерну незрозумілу, що ми ніби і не можемо нормально народну спадщину, якось щось з нею зробити. А цей молодий митець не розповідає, про що його витвір. Глядачеві тут на виставці я не розповідаю, що саме зображено там. Вони починають це бачити, і це стає зрозуміло. І залюбки слухає глядацькі версії. Були Буратіно, були старий дідусь, були хобот слона, були вуха до пива. Лялька, яку створила художниця Лія Достлєва, нагадує про переселенців з Донбасу. Кіноцефал – міфічна істота з людським тілом і собачою головою. За легендою, ці створіння жили на території сучасної Східної України. Лія разом з чоловіком також стали вимушеними переселенцями. Війна застала їх у Польщі. Був план, що я півроку посиджу в Польщі, попрацюю як художник, повернуся додому, зроблю в ізоляції велику чудову виставку в Донецьку. Та повернутися до рідного Донецька не судилося. Свої емоції зобразила у
прогуляльці. Виклала фото в інтернет і зрозуміла – ця історія не лише про неї. Переселенці з Донбасу почали просити зробити кіноцефалів і для них. Щоб створити ляльку, Лії достатньо мати фото замовника і знати ім'я, вік та місце проживання. Утім, люди розповідають про себе набагато більше. Була дівчина, яка в мене запитала, що, ну, що ти хочеш про мене знати? Я кажу, що ти хочеш, щоб я про тебе знала? І ми говоримо кілька там хвилин, ми перше побачилися, і вона розповідає мені, я бачила, як Боїнг падав. Загалом у фестивалі візьмуть участь 67 художників. Проект реалізовували за підтримки Міністерства культури. Організатори мріють перетворити його на справжнє бієнале. Ідея полягає в тому, аби молодіжний бієнале, це молодіжний фестиваль, відбувався щодва роки в іншому місті України. Тобто Київ фактично дає старт. Познайомитись із сучасним українським мистецтвом можна вже. Фестиваль триватиме місяць.